Сьогодні у нас в гостях наш танкіст-дебютант. Це моя була і радість, і моє наказання. Я провалявся 2 місяці в реанімації. А зараз твій стан як? Дещо відбулося в моєму житті, і все пішло в кращу сторону. Що це? О, це моя дружина. Всім привіт! Моє ім'я Гліб Стрижко, це подкаст «Воїни». Тут, у ветеран-хабі, ми говоримо з захисниками і захисницями України про важливі речі. Даємо їм можливість висловитися та почути своїх. Сьогодні у нас в гостях наш танкіст-дебютант, ти перший танкіст, який в мене в гостях, пан Ігор. Вітаю! Добрий день! Розкажи, як ти зараз, як себе почуваєш, як добрався, як тобі київське життя? Добрався гарно. Життя непогане. Живу, радію. Чесно, я прям захотів від того, що ти танкіст, і тому, що ти в мене перший танкіст, і тому, що я бачив тільки, як умовно танки перекривали нас, і тому хочу більш детальніше про це поговорити. Я собі, наскільки зрозумів, то ти долучився до війська і під час повномасштабного вторгнення, але і до того служив строкову службу. Так. Розкажи трохи, коли вона була, де ти строкова? Служив, як проходила? Так. Строкова служба в мене проходила в Десні в 2007 році. Там отримав 2 фахи – це навідник і командир танку. Ну, скажімо, більш, тобто нас навчали на командирів, але і ми мали знати всі дії як навідника оператора. Тобто, ну, і після закінчення строкової служби просто жив своїм життям, не планував взагалі військове продовження і навіть і не думав, і в думках не було такого, що може статися війна. Ну, а в тебе виходить, що строкова служба проходила 1 чи 2? Рік. І як тобі? Ну, закохався за цей рік у війська чи ні? Мені насправді дуже подобалось. Мені дуже подобалось. Я лишився далі. Ну, тобто там півроку проходиш навчання, і далі можна поїхати, ну, скажімо, в інші війська, як у нас там приїжджають покупці, і там можна там куди захочеш, ближче додому. Я не хотів, я хотів лишитись там, бо мені дуже подобалось те, що я кожен день на полігоні. І виходить так, що коли я лишався вже на другу половину проходити, я вже навчав молодих хлопців, які приходили проходити військову службу. І мені це дуже до вподоби було, бо я ж кажу, я з понеділка по п'ятницю на полігоні жив. І мені то було по кайфу. Це як прийдеш ввечері вмиватися, то там, де манжетки, то там далі біле, все чорне. Так обличчя, як знімаєш ото шлімофон, отут біле, де закрито, все чорне від порохової газів. Ну, звучить прям дуже класно, з таким захопленням. Ну, ти не думав після того лишити ще на контракт чи якось далі продовжити військову службу? Насправді, щоб аж так сильно закохатись, я не закохався. Я просто розумів, якщо я лишусь надалі, в мене вже такого не буде. Ну, в плані, в мене поставлять там кудись, не знаю, там підсобки якісь охороняти. Мені то не влаштовано. Така служба мені не подобалася. Ну, відповідно, я просто бачив хлопці, які, ну, попередні хлопці, сержанти, які лишались, там було їх 2. Ну, вони там десь зі старшинами ходили, не знаю, що вони там робили. Ну, якби такої служби, як була, вже не буде. Ну, вона буде інша. Інша, і мені вона здавалася не такою цікавою і насиченою. Ну, ти приходиш як на роботу, от був, там, я не знаю, там
з 8 до 5 посидів. На тому і все. Мені такий адреналінчик треба було. Ага. А виходить, ти пішов на строкову службу, це було після завершення навчання в університеті, чи зразу, коли стукнуло 18? Я закінчив тоді коледж. Ага. Ну, якщо відверто, то це було взагалі принципове моє рішення. Я закінчив з червоним дипломом і автоматично я поступив в хіміко-технологічний інститут. Uh-huh. І у нас був по електротехніці Павліс, його прізвище. Він до мене підходить. Товариш студент, а чого ви не пишете конспект? Я йому пояснюю, дивіться, в мене він є. Uh-huh. Ну, ще мій, кажу. І, коротше, він каже, так, а що, ви в армію захотіли? Я кажу, ви думаєте, я боюся армії? Ви серйозно? Я кажу, так, серйозно кажу. Ну, і все. Я кажу, ну, все, тоді. Я прийшов в деканат. Ага. Зразу після цієї ленти. Приходжу, кажу, я хочу забрати документи. Вона так, ну, спитала прізвище, така, дивіться, так у вас немає заборгованості. Ну, у вас не, ну, не... Я кажу, я в курсі, кажу, я не хочу тут навчатися. І вона, ну, дійсно не повірила. Я приходжу, ну, домовились, наче, що вона мені їх видала. Написав заяву, але через тиждень я прийшов, діло, я ще, напевно, місяць чи два забирав ті документи. Ну, я тільки отримав, якраз був, це весна була, і я пішов служити. А після того, як завершив службу, то, ну, от коли вже служба підходила до завершення строково, думав назад якось поновлюватись в університеті? Як так, я закінчив, тільки інший. А. Я металургічну академію за, ну, за свою спеціальність. Я собі мету, ну, поставив, що я в, ну, в будь-якому випадку я закінчу. Але мені ніхто не буде тикати тим, що в приводу того, що строкова служба і там, що я там злякався чогось. Мені то було наскільки принципово, що... Ну, таке вольове рішення. Клас. Ти, умовно, долучився до війська в 22-му, коли почало вже повномасштабне вторгнення. Так. Як тебе все проходило в 14-му році? Бо, ну, в принципі, там і 13-й, і 14-й рік в Дніпрі був, ну, супер такий активний з точки зору там все різних вірно. Перетворень. Там яка ситуація, я одружений був, тоді одружився, у нас народилася дитина, донька народилася, і на той час дружина просто мене не пустила. Угу. Просто не пустила. Ну, якось так і ми цю тему закрили. Угу. А зараз, от коли вже почалось повномасштабне вторгнення, то в тебе було просто більше аргументів, чи дружина просто прийняла цей факт? Ой, тут взагалі все дуже з того, з 14-го року і по 22-й у мене взагалі життя дуже сильно змінилося. Я спів і розлучитись, і поїхати за кордон працювати, і повернутися, і влаштуватись тут, почати знову працювати на себе, так само електрикою займатися. Тут, скажімо, тут вже мене мало що стримувало. Угу. А от коли почалось повномасштабне вторгнення, то... Ти просто, ну, їхав конкретно якусь бригаду, чи просто прийшов військкомат? Ну, тобто, як от відбулося твоє поєднання з військом? У мене було, я на той час, на ще 23 лютого, угу. Ну, і до цього часу, в лютому місяці, я взяв об'єкт в місті Жидачу, в Львівську область. Працювали, і мого напарника, батько, працював, і я так думаю, що і надалі працює, якби це противно не було, в Російській Федерації. Uh-huh. І 23 лютого ми знімали собі кімнату, і 23 лютого в одній кімнаті ж ми живемо, дзвонить йому батько,
каже: «Синок, у нас такий класний салют». А я Ромці кажу: «Рома, дивись, щоб це не про нашу честь було». У мене як перечуття було. На той, я навіть не знаю. Я от лягав з тією думкою, що не знаю, от я не помилився. І так і сталося. Зранку вже прокинулися всю війна. І тут був великий ступор. Що робити далі? Тоді взагалі ступор у всіх був. Чому? Де Львів, де Дніпро? Це по-перше. Я туди ж їхав автівкою, інструменти, матеріали. Просто ти ступор, не знаєш, що робити далі. От як. І поки керівництво вирішувало, чи буде будова далі будуватися, чи не буде, чи що, це пройшло 3 дні. Ми 3 дні виходили на роботу і не знаєш, чи треба, чи не треба. Угу. А рідні все час були в Дніпрі? Так. І ви домовилися, що вони лишаються там в Дніпрі, чи щоб вони виїжджали? Тобто який був ваш план дій, і от що трапилось після цих 3 днів очікувань? Ну, моя мама, мій тато і моя сестра вирішили нікуди не виїжджати. Угу. Це наша земля, це мій будинок, я нікуди не поїду. Я на той час вважав, що все-таки Дніпро – це більш-менш ще спокійне місце. Угу. От. І вже ж настав час, треба їхати в Дніпро. Угу. І розумієш, що автівкою ти вже не поїдеш. Бо там всі траси, які мені були принаймні відомі, вони вже там йшли бойові дії. Там та сама Житомирська траса, там через Одеську треба можна було їхати, через Харківську. Ну, то все тоді було просто жах. Не знали, я не знав, який маршрут навіть вибрати, якими там козіми тропами виїжджати. Ну, це одна біда, а друга – це тоді ж, якщо пам'ятаєте, які проблеми були з паливом, ага. Десь стати в полі і що далі. І тоді домовились з власниками будинку, в якому ви наймали кімнату. Дуже гарні люди, Оксана, Любомир, попросили лишити у них автівку, інструменти, то все скласти, хай, щоб їм не заважало. І все, ми лишили, взяли там рюкзаки з собою, налегке. Приїхали тоді на вокзал до Львова. Я такого в житті не бачив. Це як великий мурашник. Люди з дітьми на руках, хто в чому, хто як. Це дуже важко, я б сказав, морально це все дивитись. Квитки ми з легкістю взяли. Туди мало хто їде. Всі їдуть звідти. Їхали в пустих купешечках чи плацкартах? Насправді так і було. Там, може, там людей 10 в вагоні було. Угу. Ми приїхали в четвер ввечері. І я для себе вирішив, що я хочу 3 дні приділити своїм родичам. Угу. Я до сестри, до бабулі, до мами. Просто, що з ними по дню, скажімо так, виділи, щоб пробути. Вони до кінця не знали, що я піду в військкомат. І в понеділок, це було вже 7 березня, я прийшов в військкомат. Вони кажуть: «Добре, ти нам підходиш». Мене там з руками і ногами забрали. Угу. Кажуть: «Нам зараз танкістів не вистачає». І зразу потрапив в бригаду туди, куди треба, чи як? Одразу. Одразу це єдине, що відправка була 8-го числа. Uh-huh. 8-го, там, на 8-му ранку мені треба було з речами прийти, там, як там, мельнаринне взяти, і там тапки якісь там тут, таке щось. Uh-huh. Що я взяв рюкзак та й приїхав. І це, звісно, мама. Прийшов, мамі кажу: «Ну що, все, завтра йду». «Ти що, дурний?» мама знає мене, що мене не втримаєш. Угу. Ну і що, та все. А дружина як відреагувала? Ніяк.
Ми з нею не спілкувалися. Восьмого числа, на восьму ранку я в військкоматі, нас збирають, і офіційно 8 березня – це день народження 4-ї танкової бригади. Тобто це новостворена бригада була. А ти кожен день прокидаєшся і думаєш, коли ти в бій. А в нас, як воно було, перед тим, щоб піти в бій, тобі треба танки. А танків поки не було. Тому ми поки займалися там пару днів суто організаційними моментами в плані того, щоб якось зігрітись, там дрова наколоти, там якісь там ці ліжка робили, збивали, там з чогось там привезли брус, такі тапчани, то привезли такі вже ліжка, сітку. Там збирали. Такі, скажімо, там пару днів були такі організаційні. Тоді я пам'ятаю їжі, там тої кухні польової, там нічого такого не було взагалі. Суто, оце наше брегло, я так назову, годували волонтери. Угу. От я їм вдячний від щирого серця, бо насправді на той час, якби не вони, я не знаю, ми б, напевно, ці паски свої гризли. Бо ти там закритий, не можна ніде піти там щось купити. Це перше. По-друге, у нас як сніданок плавно переходив в обід. Не було вже сніданочку, вже наче як і обід. От, приїжджав сніданок, а воно все холодне, та було б наскільки пофігу. Там якісь там вареники хтось там ліпили, жінки. Я розумію, що військові в житті вареники ліпити не будуть. Вони кашу кинуть і там баночку тушонки, тушні якоїсь накидають, і на тому все буде добре. Ти ж розумієш, що це волонтери, суто волонтери. І вже там обід плавно переходить в вечерю. Uh-huh. Я не знав, коли треба йти на обід, а коли на вечерю. Тобто ми, по суті, одного ставили, щоб чергу займав. Uh-huh. І міняли періодично. І скільки це у вас часу? В тебе, наприклад, пройшло від моменту, як ти вже приїхав в бригаду, і до моменту, коли ви вже виїхали на бойові? Десь тижня два. І на який напрямок поїхали? Ми поїхали через Дніпро, ага. Ще в Дніпровській області там зависли. І далі ми стали на межі Донецьк. Коротше, так, якщо дивитися на мапу, ага. Отак Дніпро, отак Донецьк, тут Харків. Ага. І ми тут стали. І, коротше, і все. І куди? І туди, і чи туди. Ми там були. Там село, я не пам'ятаю назву, десь дня три були, і потім на Донецький напрямок. Угу. Виходить, що в тебе минуло майже 15 років від того, як ти на строковій службі їздив на танку, до того, коли ти вже умовно по мобілізації пішов війську. На яких танках їздив? Чи це ті самі були? І як взагалі призвичався до нової техніки? Розкажи про це трохи. Я, коли проходив строкову службу, я проходив на Т-64. Угу. А коли вже зараз прийшов, то були 72-ки. О, кажу, прикольно, блін. Нам сказали, зараз прийдуть, будете вивчати. Відразу спитали, хто на 72-ках вчився, хто не вчився. Більшість, напевно, відсотків 90 були 64-ки. Ага. Що навчалися строкову службу. Я ж кажу, відсотків, може, 10 було, що знали 72-ки. І то ті, що знали відразу 72-ки, їх забрали не тоді під Кривий Ріг. Ага. Я кажу, я без питань можу поїхати. Ви мені дайте, хоч я хоч там побуду. Бо я навіть, по-перше, що час
час пройшов. По-друге, я навіть не знаю, чи є різниця, чи немає різниці. Насправді різниця є. То так наперед. Uh-huh. Різниця є. І тоді нам прийшла перша 72-ка, 111-та. Боже, це... Лялечка? Та це жах. Це, блін, дровольот. Та зараза хотіла заводиться, хоче не заводиться, хоче стріляє, хоче не стріляє. Та так чисто, щоб згадати, що до чого, і, в принципі, відчути, яка різниця між 64-кою і 72-кою, uh-huh. вона підходила. Вести якісь бойові дії на цій автівці, чи я не знаю, що це, автівка, рухлять, бо це танком не можна було назвати. Це, ну, це просто жесть. Це було, всі молились, щоб вона не їм ну, попала. Бо коли ну, танк приходив, він закріплявся за екіпажем. Ага. За у нас тоді екіпаж якось так сформувалися по ходу. І так вони із того часу і лишилися. І довго ти перевчувався, зокрема? Я швидко. Та? Дуже швидко. Ну, в чому унікальні 72-ок? Ну, по-перше, якщо брати з навіть самого простого механізм заряджання, ну, відрізняється. Якщо, чим класна 64-ка? Тобі лоток виїхав, він тобі збоку. Ти взяв, зарядив, все опустив і там інший лоток підняло. 72-ки треба це рачки зробити. Це треба сідушку десь туди взад запхати. Той конвеєр знизу прокрутився, і той лоток вже відповідно знизу. Треба рачки, той снаряд, блін, ногу вперед, одну назад, лежачи боком, поки ти завантажиш. Ну, реально незручно. Да, ти потім, звісно, вже якось приловчуєшся. Ну, повір, це з часом, звісно, вже робиш швидко. Ну, мої перші емоції, коли ще, скажімо, це все відбувалося на полігоні, я думав, боже, що за дурня. Uh-huh. Да, потім, звісно, як тобі вже спину гріє, то ти так все, і поїхав. А як по-перше, то думаю, ні. Не подобається, незручно. А ти пам'ятаєш свій перший бій? О, це на все життя. Це а коли як, де, як перший, він був? Так і останній. Це... Знаєш, як ти їдеш на бойовий, нервуєш. Угу. Коли ти на бойовому, не нервуєш, бо ти знаєш, що тобі треба зробити свою роботу, і ти відповідаєш за життя свого екіпажу. Від тебе залежить, чи ви вийдете з бою, чи не вийдете. І це була велика комишуваха. Велика комишуваха. Я отримав, у мене був танчик самий новий. Ну як, самий новий із старих. Я буду правильно називати, бо що подумає, що леопард. 72-ка, вона з Чехії наче прийшла. Радянського випуску, але вона там на консервації була. Тому танк був ще нормальний. Ну, принаймні, не підводив. Спочатку думали тягнути сірники, кому взяти той 119-й. А потім хлопці вирішили однозначно, що мені. Навіть я просто прийшов, каже, забирай танк. Я в смислі забирай. Каже, то вже твій. Ми вирішили, навіть сірники не тягнули, знали, що то твій буде. І так я казав, що це моя була і радість, і моє наказання. Бо всі бойові це були мої. Угу. Ну, майже всі, скажімо так. А в тебе були безпосередньо такі ну, танкові бої, коли танки проти танків? Я б не сказав, що вони були такі, щоб аж танк проти танку. Оце коли вже під, ну, під Бахмутом, тоді ще бої ну, не в місті були, а перед містом. Угу. То ми виходили, то противник так само був на танках, але у нього мета була
просто накидувати туди в посадку, де наші були, а ми просто на нього кидали. Ну, він, бачачи нас, він просто, блін, після пострілу зразу пішов. Ну, тобто не було таке, що, мовно, не тупо, знаю, там десь танкова рота на танкову роту виїжджає, чи не ще було, щось? Не було. А пам'ятаю, ну, в тебе було таке просто... Я чого питаю, бо я не мав би питатися з іншої сторони. Я пам'ятаю, як ми, ну, залітали кудись на бетерах, і по нам відпрацьовував танк. Ну, і, наприклад, в нашу машину не прилетіло, але там декілька коробочок позаду прилетіло. І я бачу, як танк це розвалює. Танк... Ну, це просто срака. Це одне з найстрашніших, перше, що я бачив. Типу. Танк – це саме перше, що має бути знищено на полі бою. Це суперстрашна штука. Ти зробив постріл, а він уже тут. Якщо, наприклад, там тебе обстрілюють там, чи зграда, чи ще щось, ти ще можеш порахувати, послухати і десь нирнути, то танк, ти чуєш постріл і вже прильотить. І вже прильотить, так, це от дуже стрьомна штука. Ти казав про те, що твій перший бій був дуже схожий на останній. Так. Чим саме? Тим, що я знову лишився один в полі. І це призвело до поранення чи знищення твоєї машини? Тобто розкажеш трохи детальніше, як це було? От нам був наказ вийти на полі, стояти, три машини. Моя 19-та, Міша 134-та і ротний Сашка 114-та. Стоїмо, блін. Стоїмо, знаємо, де можна накидати, накидуємо. Але ж потім, ну, ніхто ж тупоря, коли знають, що танк, ніхто в тупоря не виходить. Ну, ніхто. Ну, може, кончені то виходять. Коли знають, що танк працює, блін, намагаються занирнути так нижче, щоб і голови не піднімати. Але далі нас починають просто накривати з усього, що є. От з усього. Отак ти стоїш, це знаєш, як ти, маневруйте. Як зайці, бігайте по полю, як зайці, маневруйте. Ну, ти ж їдеш взад, вперед, вправо, вліво. Ну, тут саме головне не стояти на місці. Ну, але коли тебе рясно так накривають, ну, ти довго ж, ну, не зможеш маневрувати. Ну, скільки ти, ну, скільки? Як тупо вже просто, виходить так, що так, од'їжджаєш, перед тобою вже фонтан стоїть. Потім, коротше, перед мішаною... перед мішаним танком так само, що вибухає. Йому пошкоджує гармату, і він по рації передає, у мене механік контужений. Він відходить. І лишаюсь я, ну, зі своїм екіпажем одній на полі бою. Ну, от коли ти один на полі бою, це ти знаєш, що тобі лишилося зовсім мало. Немає ніякого прикриття. Ага. Немає жодного, ніякого прикриття. Я прошу дозвіл на, ну, на відход, мені кажуть, стій. Я стою просто, ну, це було питання часу. Ну і все, прильот, пробиває башню. Птур. Ну і що, ну, якраз мені в ліву сторону. Ага. Відриває руку, осколки в тулуб. І я останнє, що встиг сказати, ну, як виявилось, Марат навіть мене не почув. Я кажу, відходьте, бо мені... Я все, я потух. Я потух. Потім я... Знаєш, як... Не знаю. Це такий стан, як наче кудись уже відлітаєш. Ага. І десь в тому, знаєш, в тому, в тій хмарі якійсь, ти чуєш голос Ігорьок. І ти розумієш, що там він стає все ближче, ближче тобі, гучніше. Це, коротше, Міша мене вже з танка доставав. Доставав з танка. І нам тоді волонтери підігнали джіпа якоїсь, не знаю, де вони його взяли, бо кермо було з правої сторони, блін. От. Пацани мені турнікет, і Андрюха
Міша мені в того джипа, блін, закинули, блін, і давай під, нас криють, а він нас, мене під обстрілами вивозе і каже, блін, брат, каже, якщо ти помреш, я тебе вб'ю. Як би воно смішно не звучало. Просто з Мішей ми служили разом ще строкову службу. Нас було двоє, Міша і, ну, троє, якщо зі мною рахувати, Міша і ще Артур Лаврієнко. Ми всі служили разом строчкою. З Мішею взагалі з однієї роти. Він з першого зводу, я з другого. А Артур з першої роти, ну, ми в одному корпусі всі були. Ну, і, в принципі, всі бойові наші. Все одно ж всі разом проходили строкову службу. Тебе доволі швидко довезли хлопці до стабілізації на пункт? Я можу сказати, ну, тут за те, що я от з тобою зараз розмовляю, я, звісно, вдячний всім. І я впевнений, що без, якщо відняти якусь людину з тих, що мені допомогла, ну, мене б не було. Кожна людина зробила все можливе для того, щоб я жив. Міша, якби він мене вчасно не довіз, я помер би 100%, бо у мене були... З рукою не так все страшно було, бо вона якби запечена була, у мене не було. Ну, плюс турнікет стояв, ну, то таке, блін. Вся біда була, це внутрішня кровотеча. То, що там багато що поприбирали, то не. Я просто пам'ятаю, як мене довезли до вже до лікарні. А, ні, він же ж девокація. Під'їжджає там. Ви, давай бігом. А він такий, знаєш, іде, наче на розвалку, блін. А я вже єлі дихаю. Я тупо, ну, в мене пневмоторикс, я, блін, я тупо задихаюсь. То я такий зараз калаш, і я тебе зараз застрелю. Бьом, тут раз такий підбігає, бачить мене в тому стані, і давай своїм бігом сюди, коротше, і мене, і вже в реанімобілі він просто зрізає з мене всі речі. Чую, як тільки там, я так розумію, що у мене там рука на якійсь там шкурці трималась, бо вони мене чимось вмазали, ну, мені, ну, так, щоб сильно больно, не больно, а, ну, терпимо. Ну, ага. То, що мені важко дихати було, оце правда. І я чую так, губ, я кажу, все, нема. Я кажу, нема. Я кажу, та нічого, головне, що яйця цілі. Я кажу, ну, да. Ну, кажу. Ну, і, коротше, заносять мене вже, по суті, голим. Перекидають. Я кажу, вирубайте мене, бо я вже все, я вже тупо вдухну. Ну і все, мені масочку, я і спадки ліг. І теж таке, воно такий шум, такий знову якийсь такий, якийсь простір, я не знаю, ну, такий стан. Я взагалі... А це перший наркоз твій був ще? Ну, так. Да, бо я просто пам'ятаю свій перший наркоз, це такі вертольоти були, прям я в захваті був від цього. Я не в захваті взагалі. Ти що, блін, мені так було. Я взагалі думав, що я помер. Я думаю, це ад чи що це. Такий ще противний звук в ушах постійно якийсь був. Коротше, я приходжу в себе в якомусь підвалі. Не віку, нічого, може там щось є, тільки я ж, ну, за собою не бачив. Uh-huh. Ну, принаймні, отак як дивишся, то немає жодного вікна, нічого. Ну, тільки світло від ламп. То бідна Оля сидить наді мною, плаче. Це... Анестезіолог вона. Я тут прийшов до тями. А тебе десь ще на Донеччині оперували вперше, чи вже так, в Дніпрі? Так, там в Бахмуті, в самому Бахмуті. Uh-huh. А потім одразу те транспортували? Потім в Дніпро. А хто перший з рідних дізнався про поранення? Та хто? Мама, я Олі кажу. А, я ж тож приходжу до тями. О, кажу, ти, я такий, привіт. Я Ігор, вона каже, я знаю. А мене Оля звати. Я кажу, ну і все, буде. Ну так ля-ля-ля. Кажу, Оля, можеш мені дати телефон? Я подзвоню мамі. Вона дає мені телефон. А він, коротше, ну...
назва телефон, побитий, коротше, осколками. Ну, типа телефон. Бутафорі. Я кажу, я зрозумів. Кажу, можеш дати мені свій, будь ласка, подзвонити. Вона каже, да, без питань, дала мені номер. А я ж, а, не так навіть. Вона мені дала телефон, і я давай, коротше, ламати голову. Я не можу прийти згадати номер. У мамки два, була МТС «Київстар». І я тоді МТС так не згадав, і згадав «Київстар», слава Богу, з першого разу. Бо це була десь 11:30 ночі. А я ще так дивлюсь, о, 10:30, це ще ранку чи вечора, каже. Я кажу, думаю, ранку, так ще так швидко, каже, та ні, вечір. Я кажу, ну, трошки довгенько. Вона каже, да, тільки сьогодні вже 25 число. Я розумію, що я дві дуби в отключці був. А 25 а місяць? Травень. 23-го тебе? 23-го отримав, okay. Правильно. От, і я отож на силу згадав мамки номер, дзвоню мама, я кажу, я живий, в мене все добре. Завтра в Дніпрі буду. Бо я зразу попросив, які є варіанти, куди евакуація. Вона там сказала туди-туди. Я кажу, Дніпро є. Я кажу, давай в Дніпро, кажу. У мене, по-перше, що батьки, лікарі. Uh-huh. Ну, то я знаю, що мене там не лишать. От. І все. І мене привезли вночі, там мене вже зразу готували на евакуацію. Uh-huh. І вночі мене привезли в Мечку і зразу на операційну знову. Розкажи, ну, більш детальніше, бо, ну, візуально очевидно, що видно, що в тебе травматична ампутація руки, але ти казав, що тебе ще трохи посікло осколками. Розкажеш трохи про, ну, весь, скажімо так, комплекс поранень, щоб просто розуміти? Та там я тобі скажу, якщо коротко, то можу, а так, то там багато читати треба. Ну, в цілому такі, знаєш, як то кажуть, на хлопський розум. У мене видалена нирка, у мене була пошкоджена артерія, як там ниркова артерія, як вона там правильно. Я не лікар, я буду, як ти кажеш, нирка, жовчний міхур, селезінка, це все було пошкоджено. І саме страшне з цього всього кишківник і шлунок. Бо з цим я провалявся 2 місяці в реанімації. Оце дуже було погано. Якщо з тим всім ще нормально, ну, в принципі, як нормально, наскільки це можливо, то з цим була велика проблема. Я не міг їсти. Саме погане, коли я не міг пити. Ну, мені не дозволяли пити. Оце, знаєш, то береш ту якусь марлю водичкою так, щоб губи було, пересихають, а взагалі в роті наче Сахара якась пустеля. Оце саме важко було. Але наскільки, скільки людей за мене, як молилися, прийшла хрещена, каже, Ігорьок, ти маєш жити. Я кажу, тьоть Наташа, за мене стільки людей молиться, я буду останній паскуди, якщо я помру. Та і що? І в м'ячки кажуть, ми нічим допомогти не зможемо. З внутрішніми органами? Ну, зі шлунком, з кишківником. Ну, воно не працює. От, мене направили в військовий шпиталь. Кучу там тих рентгенів, КТ і аналізів, то все в мене там. Я там пробув з ними 2 дні. І вони підійшли, кажуть, вибач, ми будемо тебе переводити, ми тобі не допоможемо. І потім вони кажуть, ми тебе направили в інститут раку. Я кажу, ну добре. Я дзвоню батькам, кажу, так і так будуть в інститут раку мене направляти. Батьки знали краще місце, де мені можуть допомогти. І, ну, там по своїм каналам домовились, щоб мене перевели в інститут Шалімова. Ага. А, це ж тут в Києві. Так. І мене поставили на ноги. А зараз твій стан як? Бачиш, нормально. Я ще хотів запитати, я просто не дуже шарю в цьому. Ти зараз без протеза на руці, бо так, ще культа не зрослась, чи просто тобі так комфортніше?
Та я тобі скажу, я не проти того, щоб він у мене був. Питання в тому, що мені його ніхто не хоче робити. Я став, як то кажуть, на чергу ще в військовому шпиталі. Ну, це вже після реабілітації, вже коли я проходив ВЛК. Став там на чергу. Став на чергу в військкоматі, тобто написав заяву з приводу протезування і тому подібне. Те, що мені пропонували від держави, від того я особисто відмовився. Тому що, що це було? Ну, звичайний, ну, в плані протез, так, щоб, ну, знаєш, з манекена зніми руку, давайте скотчем, мотаємо та й буду ходити. Ну, мені такий варіант не устраював, не влаштовував. Бо, ну, я питаю, він має, ну, якусь функцію виконувати? Тобто він хоч щось виконує, якийсь функціональний? Він каже, ні. Ну, тобто, по факту бутафорія. Я кажу, ну, з таким приколом мені, ну, носити ще щось, щоб в мене збоку було, мені немає сенсу. Якщо, я кажу, ви відмовляєтесь. Я кажу, дивіться, якщо він функціональний, тобто він виконує якісь там, може виконувати якісь функції, хоч які-небудь, не функцію висіти з лівої сторони, от, то я не відмовляюсь. Ні, він не виконує. Ну, кажу, тоді я відмовляюсь. Ну, це, ну, тому, якщо ставити протест, то він має щось мені допомагати, ну, допомагати, а не навпаки заважати мені. До речі, про допомагати. Розкажи, як взагалі призвичаєвався до життя з однією рукою? Ну, тобто, там, від чогось елементарного, перше, що мені спадає на думку, да, там, зав'язування шнурків, чи якихось інших речей. От розкажи, як ти налаштував свій побут? Знаєш, є такі, коротше, шнурки, типу резинка. Угу. Нормально. Угу. Дух зашнурував, блін, там, цю кліпсу поставив. Або... Якщо взагалі в кросах, ну, я взагалі постійно в кросах хожу, то шнурки так. Якщо на поясі, то я знаю, вузол однією рукою можна, ну, зав'язати. Такий. Я була якась мотузка, я показав. От. Ну так, ну не так, щоб плотничком, як, ну, так, що ти думав, ну, можна. Головне, щоб мотузка довга була, бо як коротка, то не зав'яжеш. Ну, а так, ти як призвичаєшся, якісь. Знаєш, тут мозок постійно працює, чим можна замінити. Угу. Що можна придумати. Наприклад, щось таке самого прикольного, що ти придумав, як собі, скажімо так, вдосконалити свій побут чи життя зараз? Ну, добре. Як хліб нарізати? Да, як хліб нарізати? Береш дощечку, ну, буханка хліба, щоб вона не повзала. Ага. Так, береш зверху дощечку, так на неї клаш, я так плечем і... Так і сало можна нарізати. Ну, в принципі. Ті, що, ну, якщо воно просто коротке, просто дощечка треба, щоб воно, ну, більш ти міг площиною впертися, щоб воно не ковзалось. Я бачу, що ти, ну, типу, нормально, тільки що ворушиш, типу, культи. Ну, тут трошки є. Чи і взагалі існують, ну, ці фантомні болі? Ну, тобто, постійно. А вони якось проходять чи ні? Ну, тобто, ну, і саме цей принцип фантомних болей пояснюєш? Бо я часто чую цю термінологію, в моєму явленні це я що? Тобі поясню. Угу. Ну, це так само, як у тебе є рука. Ну, ти відчуваєш, що вона у тебе є. Угу. От. Але от, можеш, знаєш, там, затиснути її десь в якісь тиски, воно тобі, щоб хтось накрутив тобі, щоб було боляче. Ну, так само і буде. Тобто, ну, по факту, я відчуваю її, як вона присутня, але постійно її там крутить, наче там щось, блін, там штрикають в неї. Ну, тобто, по факту, я відчуваю руку повністю, ну, цілком і повністю, як вона є. Ну, наче вона є. І болі, вони відчуваються як фізичні. Ну, якби у тебе була, ну, як в мене була б, от, звичайна рука, ну, тобто, і з неї якісь проходили фізичні дії в плані, там, ну, якби поклав би на підлогу, а ти б наступив на неї. Ти ж відчуваєш фізичну біль. Ну, так само ти відчуваєш, тільки
Тут тобі ніхто на неї не наступає, не штрикає, не давить нічого. Такі, знаєш, наче як бувають, як спазми. Інколи так може скрутити, що аж йопнуть можеш. Особливо на погоду, блін. Ниє, знаєш, як ти ніколи не ламав собі там руки? Ну, ламав, так. У мене були зламана стопа, от, руки, інколи буває. Я пам'ятаю, що, ну, бо я ламав, я знаю. Ага. От такий біль, от як ти тільки зламав, якщо тобі допомогу там не надали, воно такий кончений ничий біль. Так, да, да, який не проходить. От і такий, просто хочеться крутитися, викручуватися якось від тої руки. От, уяви, от тобі от така ситуація, коли у тебе отак рука ниє на погоду. От тут, ну, міняється, наприклад, там сонце, дощ буде. І оце от та сама ситуація, от, коли от такий ниючий біль, ну, він постійний, ти вже не знаєш, що робити, просто крутися. Мені в військовому шпиталі дали рецепт на ліки, але вони трошки погано впливають на мозок, тому я відмовився, я краще буду адекватним і потерплю, чим трошки дурнуватим, але без болі. От, до речі, якщо ще повертаючись назад, зараз вересень, ти отримав поранення в травні, відповідно, все літо в тебе зайняло лікування. Так, да, все літо. Що ти підтримував, хто ти підтримував? Ну, тобто, коли в тебе, знаєш, наступив оцей момент прийняття, що такий? Ну, окей, я тепер, умовно, тимчасово там з однією рукою, поки там не з'явиться протез. У мене там є якісь незворотні поранення. Як ти це проходило? У мене усвідомлення, розуміння того, що, ну, вже так є, як є, ще прийшло з самих перших днів. Самих перших, це як я вже в мечці був, тобто от мене вночі перевезли, прооперували, я прийшов до тями, прийшли батьки. Мама там чуть не, ну, вона єлі йшла, ледве йшла, бо, ну, у неї ж ноги підкашувалися, у неї сльози на очах. І, ну, мені тут навіть не за себе було, як за неї. Мені було важко дивитися на її моральні муки. Це, напевно, я такий, знаєш, оптимізм по життю, що я знайду завжди ситуацію, вихід з ситуації. Я розумію, мені головне було вижити. Угу. Це для мене це мета була номер один, ціль номер один. І особливо, знаєш, коли в реанімації, там же, знаєш, різні люди є, ну, військові, я в плані, з різними травмами. Uh-huh. І от був момент, коли я зрозумів, що мені те ще й нормально повезло, коли я побачив хлопець без рук, без ніг. Тут дві ноги у нього, ну, до причиндального місця вони були відсутні. І одна рука так само, як у мене, а права була трошки вище локтя. Uh-huh. І я от тоді зрозумів, що, блін, ну, ще нормально. Ну, я можу жити нормальним життям. Як батьки підтримували тебе під час лікування? Чи, ну, Як батьки? Мама перед і після роботи до мене заскакувала. Вона там собі на операції, потім до мене приходила. Мама. Мама і мама. Багато друзів, знайомих, багато хто. Ну, в Дніпрі то проще було, бо, ну, всі, в мене ж є з Дніпра. А от коли я в Києві лишився, то тут мало хто. Було трохи самотньо? Да, навіть інколи дуже сильно. Ну, у мене навіть, знаєш, вже пропала якась надія, сподівання, що я все-таки вилізу з цієї ями. Бо вже стільки часу пройшло, а, ну, якби результат на місці. Ну, а потім
дещо відбулося в моєму житті, і все пішло в кращу сторону. Що це? О, це моя дружина. Нинішня. Це ви правда. Бо я все не знав, чи ви сестра, чи дружина. Це моя нинішня дружина. Якось, ні, ну нас, скажімо, не було на той час якихось планів на майбутнє, ну, скажімо, що ми будемо жити там разом, чи там якісь відношення, щоб у нас якісь там були. У нас взагалі про то не було і думки. І ми просто спілкувалися. Просто спілкувалися. І вона якось прийшла. Ну, а воно ж діло не йде, стоїть на місці. Вона приходить і каже: Ігорьоша, треба, щоб ти ходив. Почнеш ходити, у тебе запрацює шлунок і там кишки вони. Думаю, ходив, я тут лежу днями. Куди ходить? Мені сісти, я вже, блін, тіряюсь, блін. Каже, давай, починай сідати потроху. І я, каже, тебе вивезу. Ну, на прогулянку. На прогулянку. Ну, думаю, давай. Я чувак впертий, блін. Я як пообіцяв, то я зроблю. Ага. Ну, давай сідати. Ну, і там у неї мав бути вихідний. І... А її нема. Думаю, ох, надурила. Прокинула. Надурила, блін. Нема. Ну, думаю, ладно. Я вже насправді думаю, ладно, що то вона хотіла, мені гірше зробити там. Вже такі різні думки. Та ні, заходи. Ага. Кажу, що ти ще лежиш? Кажу, тебе перев'язали? Кажу, ні, зараз піду, скажу. Там раз там прийшли, перев'язали дівчата мене, посадила. Я такий худий, блін. Мені та спинка муляє, той хребет. Там вже там якусь там простирадло підклали, щоб воно хоч як-небудь. І я тобі скажу, я коли виїхав тоді на вулицю, от мені таке, знаєш, я побачив, що існує життя за межами реанімації. Uh-huh. Знаєш, ти як наче на світ наново народився. І вона каже, ну так, приїхали там, типа, на задній дворик. Вона взагалі молодець у мене. Вона мене тоді так багатенько натягала, де покатала. А потім каже, давай я тебе потримаю, будеш ходити. От. Ну, кажу, давай. Ну, теж притримує. Я встаю, і це, як знаєш, наскільки кволий. Наскільки, ну, такий взагалі невпевнені кроки, ти, наче ноги твої, тільки не твої. Ну, це настільки важко. І ті, я пам'ятаю, наші перші 10 кроків. Я кажу, о, ми з тобою на кавалерку пішли. А вона сміється. Каже, а що це? Кажу, колись розкажу. Ага. Розказав таки? Ну, розказав. Ти якось так. І я скажу, що пішло. Пішло, і мене перевели в палату. У неї там щось тиждень вихідних був. І вона поїхала додому. Ну і каже мені, щоб я приїхала, ти вже сам ходив. Та я кажу, без питань. Дзвонить мені кум, каже, Гирьок, тобі чимось можу допомогти? Каже, ну, бо я... дома сижу, можу приїхати. Я кажу, о, кум, кажу, приїжджай, є до тебе діло. Ага. Тебе де є, ну, залишитись, ну, тобто зупинитись. Да, каже, є там у мене там родич, каже. Я кажу, так, добре, тоді приїжджай. То, кажу, кум, мені треба за тиждень ходити, навчитись наново. Кажу, ти мене вивозиш, ми ходимо, я відпочиваю, потім ще ходимо. І я за тиждень, я собі, ну, знаєш, таку настанову дав, щоб, ну, сьогодні я прийшов, наприклад, там 20 кроків. Завтра я маю пройти в два рази більше, тобто там вже 40 кроків. Ну, і так з кожним днем я мав збільшувати відстань, uh-huh. пройдену відстань. І
це, ну, це не обов'язково було зробити там зараз. Там. Ну, тобто, якщо мені там, наприклад, треба було пройти 200 кроків, а я міг пройти фізично 100, то я міг відпочити трошки і дойти ще 100 кроків. Ну, тобто таким, я міг ділити. І там є такий парк Відрадний, по ітогу я вже його міг обійти. Ну, кум зі мною все-таки, ну, все ще ходить, бо я йду до кінця. І бувало, що я знаю, що мені лишилося там ще там. Ну, сказав, що мені треба дійти там, до тієї там, стіни, чи до того дерева. Чи ж. І от поки не дійду, я можу йти, аж падаючи, але я дійду. Ага. І отак я і розходився. Ну, тут я, мабуть, то скажу для всіх людей. Якщо ти хочеш щось, ну, добитись, до чогось прийти, то треба зробити трошки надзусилля. Вимагати це більше. Бо інакше в тебе не буде ніякого росту. І по ітогу вона приїхала. Приїхала, ой, блін, привезла картоплю, молоденьку, знаєш, така смачнюща. Курочка це запечена в духовці, там огірочки, там бутерброди. Щоб ти знав, я ж не їв 2 місяці взагалі нічого. Ага. Це мені як... Мана не бачить. Як, я не знаю, це смачніше їжі, я в житті не їв. Ага. А мені ще, ну знаєш, так багато їсти не можна, знаєш, потрошку. А та курка мені так пахне, так пахне. Я там з'їм трохи. Ну коротше, вона мене підгодовувала. Потім же ж каже, пішли гуляти. Ну пішли. А що, ти без, ну, без візка? Я кажу, без. Ну, пішли. Раз каже, ти може тут почекаєш, мені треба в крамницю сходити. Я кажу, так пішли разом. Так, а що ти підеш? Да, вона аж не повірила. Ну, я ж. А я такий думаю, да, я обіцяв, що я буду ходити, я буду ходити. Ага. Ну, якось так. Ну, і далі ми так спілкувалися, доспілкувалися. Ну, вітаю. Це прям дуже гарна історія. Зараз, ну, ти вже цивільна людина, я так розумію, та, що тебе ж списали з війська остаточно. Так, ну, списали звільнили. Є якийсь сум за підрозділом, за хлопцями? Я ж так розумію. Я з ними постійно спілкуюся. Ага. Нічого не змінилося. Дуже важко втрачати своїх. Це дуже, ну, на душу дуже важко. Коли ти знаєш, що їх вже нема. Ну, це важко. Я навіть можу. Це, блін, ходиш потім. Сьогодні ти є, завтра нема. Угу. Ти розумієш, що той підрозділ, який вже був, його вже нема. Ну так, умовно добре, коли хлопці звільнились там з пораненням. Ну, умовно добре, в плані того, що вони живі. Ну, коли їх взагалі немає, то... І як, ну, це все переварюєш? А як тут переварюєш? Як ти? Я не знаю, як переварюєш. Просто воно сидить в голові, та й все. Я не знаю, як це можна переварити. От в момент, коли вже тебе поранили, і ти проходив всі ці етапи лікування, то в тебе ж вже були думки про цивільне життя. Як ти от собі шукав, знаходив, чим би хотів займатися далі? Я насправді хотів займатися тим, чим я займаюсь, і уявляв, як це можна зробити, ну, чи зможу я, чи не зможу. Ну, так як багато хто, з ким я працював, так само воюють, то на даний момент шукати щось, збирати там нову бригаду для подальшої роботи, я не бачив
можливості такої. І та й взагалі зараз військовий стан, мало хто будує. І відрядження знову. Ну, не знаю. Я просто для себе розумів, що мені треба щось шукати. І що знайшов? Прилаштовуватись. Я знайшов курси по 3D-візуалізації. Ага. Візуалізація інтер'єру. І закінчив. Та... Ще там ну, є... Тобто, ти да. Дизайн... Чи правильно собі розумію? Ну, в моєму уявленні дизайн інтер'єру це сидить, умовно, якийсь програміст і собі там, типу, дизайнує щось за ноутом, потім приносить це, наприклад, людям, які це замовили, і каже, там, воно ваша хата це чи ваш офіс буде так. Виглядати таким це чином. Так. Тобі зручно дизайнувати з однією рукою? От, тут мені допоміг мій одногрупник. Ой, однокласник, неправильно сказав. Я насправді навіть не знав про таке, але є педалі. Ну, тобто, педалі. Типа, що вони якось підключаються до ноута, ти маєш на увазі? Так, ти підключаєш до ноута там, через блочок. Ну і, наприклад, на кожну, до кожної педалі ти можеш присвоїти ну, там, Ctrl, Shift, Alt. Типа якісь ну, гарячі клавіші? Якісь так. Ну і, наприклад, якщо тобі треба якась комбінація, ну ти так можеш з двома натиснути. Я використовую дві ноги і ще одну руку. Ну, я до такого призвичаюся, скажімо. Сижу, газую там. Прийшов якось племінник до мене. О, дядя Яй! Я кажу, так, ніж то не іграшки. Він прикольний, я навіть не знав про таке. Ну, бо в моєму уявленні це так само. Там можна грати в гоночки, дві педалі і руль. Ну, по суті, ну, принцип схожий, так? Так, можеш якусь, ну, будь-що, якусь функцію до них записати, то й буде. Блін, клас. Ну, мені зручно. І подобається дизайнувати інтер'єр? Так, звичайно. Звичайно, особливо. Знаєш, я пам'ятаю ті перші мої кроки в цій сфері, коли там якісь там квадратики, трикутнички, якась така, знаєш, примітивна, примітивні якісь дії. І на даний момент, коли ти можеш зробити припустимо, візуалізацію там, приміщення і гарно відрендерити, і буде гарна картинка. Ти думаєш, блін, тоді було якось таке. Зараз ти розумієш, що до чогось ти прийшов. Блін, клас. Ну, звучить прям супер гарно. Сподіваюсь, скажімо так, що це буде якось мені допомагати в житті, в плані прибутку. Uh-huh. Подивимося. Є зараз там один, скажімо, клієнт, роблю йому так. Почав робити, принаймні. Подивимося, що з цього вийде. А в тебе з'явилися ще якісь нові хобі? Ну, бо якби по факту тебе так доволі кардинально змінилась сфера зацікавлення і роботи, яка приносить прибуток. Якісь нові хобі з'явились? Сам може завів? Ну, я не можу сказати, що в мене якісь хобі з'явилися. У мене вільний час, який у мене, наприклад, є, я займаюся візуалізацією. Uh-huh. Навчаюсь або щось, якісь роботи виконую. Ну, а так. Хобі, люблю подорожувати зі своєю дружиною. Оце я дуже люблю. Оце можу сказати хобі. Клас. Куди ви плануєте наступну свою подорож? Сьогодні в Дніпро. Гарно. Давайте в гарному місці. А далі, не знаю, може знову десь поїдемо на Закарпаття. Клас. Дякую. Мені було супер цікаво поговорити. От. Дякую за чесність і за відкритість. Дякую. Друзі, дякую вам за перегляд або прослуховування. Це був подкаст «Воїни». Ми писали його тут, у ветеранхабі. Це мережа підтримки для воїнів, ветеранів та членів їхніх родин. Ветеранхаб – це місце для своїх. Тому дякую вам, що послухали або подивились цей подкаст. Лишайте свої коментарі. Можете ставити палець догори, палець донизу, як вам завгодно. Ми вам будемо вдячні за зворотній зв'язок. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую вам. Дякую тобі.